Прогноз погоди на п'ятницю 30 червня. Схід сонця 4 година 59 хвилин, захід 20 година 52 хвилини. Місяць у Терезах, 7 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 12,3 в Миколаєві був зафіксований у 1962 році, а найвищий плюс 35,4 у 1963 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 30 червня 2017 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південний від 2 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня сягне позначки 758 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. В Миколаєві нічна температура плюс 21 градус, а в день плюс 31 градус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 20 до 22 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 34 градуси.